Вітаємо, друзі, в ефірі програма «Артпростір». Та її ведучі Денис Бабков та Світлана Вовк. Я думаю, що варто трохи розповісти про нашого гостя. Наш гість – публічна особистість, актор, режисер, людина театр. Взагалі можна про цю людину дуже багато говорити, але спочатку – візитівка. Віктор Смірнов – громадський діяч, артист та керівник студії Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Керівник театру «Слова Дарунок неба» та театру студії «Втик». Режисер-постановник спектаклів «Сонечка Бейм» та «Портрет мадмуазель Таржи». Вже у дитинстві вирішив, що його життя буде пов'язане із театром. За словами Віктора, сцена – це 70-80% його часу. Цитата самого Віктора, яка характеризує його ставлення до життя – «Коли життя мене кидає, я як кіт. Завжди падаю на чотири лапи, отряхнусь і піду далі. Дивісь, знайду дорогу або прокладу її сам». Отже, Вікторе, вітаємо. Навзаєм. Традиційне питання від мене. Як у вас настрій, як у вас справи? Настрій позитивний, активний, справи рухаються. Хотілося б, щоб швидше, хотілося, щоб цільніше. Ну, все буде добре. Все нормально. Головне так себе, мабуть, налаштувати. До речі, ви далеко не вперше у нас на розмові, на інтерв'ю, і мене дуже цікаво, чи є питання, яке вас дратує? Не обов'язково від нас, як ведучих, так. А взагалі так? В принципі. Та ні, чесно. Як... Тобто ви завжди готові до будь-якого питання? До того, що кому цікаво? Ну, комусь цікаво знати про моє особисте життя, комусь цікаво знати про мої проєкти або про окремий проєкт, комусь цікаво знати там про мій творчий шлях. Кого ж цікавить? Тобто жодне запитання не може збити вас з пантелику, ну, і роздратувати? Ні. Ну, якраз сьогодні ми в сімейне життя так особисто лізти не будемо. Так? Не та програма. Не та програма, дійсно. Сьогодні ми поговоримо про культурні та громадські проекти, якими ви займаєтеся. Якраз перед початком нашого запису ви казали, що у вас, та й ми, в принципі, знаємо, я гадаю, не тільки ми, а й всі миколаївці, що у вас ось ці останні два місяці були дуже насичені, ну і, в принципі, наступні також. Ну, починаючи з січня, це був тролейбус. Ой, дай ще діждати року нового, дай ще діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Святочний тролейбус. Так, тролейбус вже сьомий рік, який йде, так, як я завжди кажу, транспортний режисер, це я, мабуть. Миколаїв Транс, видайте мені, будь ласка, проїзний, тому що 7 років в тролейбусі, 4 роки в трамваї, вже, мабуть, зробив. Бонусну карту, будь так, ласка. Так, так. І, до речі, користуюся нашими тролейбусами, хоча ціни однакові маршрутки, але мені навіть приємно зараз деяких тролейбусів. Є якась романтика, так? Від того, в який тролейбус зайти, тому що, на жаль, ще не всі тролейбуси відповідають якості. Але є приємно, що тепло, приємно, що чисто. То дуже часто, ну, взагалі-то зазвичай бачу адекватних водіїв, мені щастить, можливо, а можливо, вони і справді всі адекватні вже, тому користуюсь громадським транспортом. А друге, почали в січні ці проекти і вже в січні закінчується січень, ми вже активно тоді готувалися до Рими Зюбіної зустрічі. Це новий проєкт «Сині жінки з Миколаївщини». І взагалі я подивився, це що… Це соціально-культурний проєкт, так? Так, громадський, соціально-культурний, я навіть не знаю, як його правильно сформувати. Можливо, соціально-культурний і громадський проєкт, тому що це було для громади, для людей різних вікових категорій, для людей різних, скажімо так, статусів. Зустріч з цією людиною – це була громадська позиція цієї відомої на всю Україну, не тільки людини, і яку я потім вже в коментарях побачив, що багато підтримали, на багатьох вона мала вплив, багатьох вона надихнула. І знаєте, от, що тролейбус, що трамвай, що цей проєкт «Сильні жінки», коли робив, я не думав, що воно буде, ну, мати розвиток такий, буде затребувано людьми, що давайте ще, давайте ще, давайте. Сьогодні я бачу, що просять ці проекти вже, ми готуємо на березень ще один проект. Давайте ми зупинимо все ж таки почергово на проєктах. Так. Спочатку на ось «Сильні жінки з Миколаївщиною». Ви зазначили, що вже була Рима Зюбіна. Як ви думаєте, чи все вам вдалося, чи були якісь недоліки? Насправді це ж якраз був, скажімо так, перший такий ось, перший випуск, я не знаю. Пілотний. Пілотний, так, проєкт. Знаєте, я скажу, що я вважаю, що все вдалося. Навіть більше вдалося, ніж я планував собі. І, до речі, я скажу, що я як ведучий, я взагалі не писав собі питання. Я просто дуже, ну, я знаю Риму вже доволі довго. Я дуже багато передивився про неї інформації, її інтерв'ю. І я був готовий. Але я
той же час я розумів, що вона творча людина, і я творча людина, і як воно піде, я не можу знати. І так воно і було. Ви бачили, да, що ми там на сцені з нею могли, і юмор у нас був так, громадський там, мовчіть, будь ласка, ну, це було, і це було класно. Я настільки і досі під враженням цього проєкту, він настільки надихає, і дає, от Red Bull дає крила, ні, мені дає крила, знаєте, такі проєкти. От я після цього хочу ще більше. Ну, зараз ви говорите якраз про те, що відбувалося на сцені саме між вами та Римою Зюбіною. Так, ось, до речі, цікаво, чи поспілкувалися ви з миколаївцями, ну, ось, на їх думку. Чи вдалося вам все? Знаєте, ну, ви ж бачили, да, що цей проект підтримували багато таких відомих людей Миколаївщини. І, наприклад, тут Олександр Олександрович Лебецький, він був у захваті, він сказав, що на майбутнє є з вами. Це класні проекти. Він, до речі, написав про це, що це класні проекти, що вони потрібні. Да, і коли ми-то планували година 20, але Рима творча натура, вже півгодини до потягу, вона ще на сцені. І їй самі це сподобалось, розумієте? І це було щиро, і це захопило людей. Були люди, які, ну, до цього часу, які мене не то, що не любили, ну, не знали, да, скажімо. А після того ми зараз на спілкування настільки близькими стали люди. Ми рідко бачимося, але в телефоні ми стали близькі люди. Саме після цього проєкту. І жінки наші, да, там пишуть в коментарях, і Вікторія Москаленко, вони сказали, що, ну, це супер, це треба продовжувати, бо це і позиція, і це, скажімо так, і певний патріотизм, до якого ми хочемо закликати наше населення. Я насправді не просто так запитала про це, тому що я не буду називати, хто мені саме написав, так? Тобто людина прийшла якраз на зустріч з Римою Зюбіною, каже, я хотіла побачити Риму Зюбіну, я її побачила. Але ось просила на майбутнє, так, щоб залишати більше часу для розмови якраз саме з гостею, з якою буде відбуватися творча зустріч, так? Тому що ось, наприклад, казала, відео дійсно цікаві, але, наприклад, люди частину того відео могли вже бачити. Тобто люди вже, в принципі, вони знали, до кого йшли. Ну, ось це таке було побажання. Тому я його передаю. Можливо, можливо. А деякі наоборот. Да, ви ж бачили, що ми ще перед показом пустили відео. Тож, аби ми люди знали, да, з ким буде розмова. І ми намагалися під час інтерв'ю, ми брали тільки окремі кусочки. Ми взяли її родинне життя, ми взяли трошечки про фільм. Я дуже багато відео не показав. Вистави, навіть кусочки, я і фотографії брав, тому що я розумів, так, що, але не показати відео. Добре, що ця людина, ну, наприклад, обізнана, а в мене були деякі питання, коли я робив, а хто така Рима Зюбіна? Серйозно, тобто були людина питання. Прийшла і навіть не розуміла, да, до кого люди вона йшла. Люди йшли, не знали, хто така Рима Зюбіна, вони гуглили перед зустрічю і шукали, хто ж це така. І навіть, ну, таке було. Це нормально. І, але таке, добре, що ми познайомили, так, і узнали, що є така в нас актриса, відома вже, ну, в світі. Значить, люди цікавляться. Так, і це добре. Ми про цей проєкт говорили детально на нашому ранковому ефірі програми «На всі сто» на хвилях Українського радіо. Так. Але все ж таки давайте нагадаємо суть проєкту. Так. Наскільки ми знаємо, ви запрошуєте відомих жінок, сильних жінок. З проукраїнської позиції. Так, оце, що головне? Так, це для мене мета, тому що я вже казав це і на сцені, і казав вам на радіо. І зараз я кажу, що коли людина мистецтва каже «я вне політики», це не є правильно, це не може бути правильно. Це і на мій погляд, і це на погляд тих людей, яких я запрошую. Тому що актор, три фундаменти суспільства – релігія, культура і освіта. Якщо культура буде казати мені пофіг, вибачте, в якій державі я живу, яка держава мені платить кошти, і чиє сало і молоко вона їсть, то це ненормально. Це людина для мене. А особливо в тій ситуації, яка сьогодні в нашій країні, зі сходом України, з Кримом, і бути я вне політики, ну, це для мене люди втрачають повагу, при всіх їх талантах, вони для мене втрачають повагу як люди. Ви маєте на увазі абсолютно всіх артистів, котрі, давайте говорити прямо, виступають в Росії, так? Так. Я знаю багатьох, які б і не проти би виступати, і все нормально, знаєте. Я вважаю, що це неприпустимо. Ну, це з моєї громадської позиції, з моєї, при всьому тому, що в мене найпоширеніша російська фамілія Смірнов, да? Бабушка Шевченко, так в мене склалося в житті. А я вважаю, що не може. Артист – це світильник, це світло. На це світло йдуть люди. І яке це буде світло, як воно буде світити, що воно буде нести, це дуже багато залежить. Вибачте, звання заслужений артист України, народний артист України, України.
Але знаєте, до речі, що цікаво, що мені, наприклад, імпонує, що деякі українські артисти, вони проти всіх цих регалій, вони хочуть, щоб їх сприймали просто як людину з якоюсь активною позицією. Ті, хто проти цих регалій, вони їх і не беруть. А ті, хто виступають в Росії, але користуються званням народний артист України або заслужений артист України, скажіть мені, де логіка? Знаєте, мені здається, що ми з вами зайшли трохи вже в таку темний степ, та в політику. Насправді не дуже хочеться багато часу присвячувати саме цій темі, тому що в нас є про що поспілкуватися насправді. Так, першою була Рима Зюбіна, так? Сильні жінки з Миколаївщиною. Чи є у вас в планах? Ми знаємо, що є, так? Ми перед ефіром трошки поспілкувалися. Кого ви ще будете запрошувати на зустріч із миколаївцями? Ну, 21-ша, ведуться переговори вже з багатьма людьми, ведуться переговори з Ільмою Вітовською і з Лесією Жураховською, а от 21 березня плануємо, це вже відсотки 80-70, це буде Анжеліка Руд. Моє покоління пам'ятає, це територія Ахід, парад був такий, це була його ведуча дуже багато років. Потім це та сама людина з проукраїнською позицією, це так само справжня українка, і є про що поговорити. В цій людині і в житті були такі питання і проблеми, наприклад, хвороби пов'язані з онкологією, які вона боролася і виборола. І досвід людини і життєвий, і творчий, і громадський, патріотичний, дуже великий. Я думаю, миколаївцям буде цікаво зустрітися з Анжелікою. Наскільки ми правильно зрозуміли, то зараз ви вперше анонсуєте якраз цю зустріч. Так, ви перші, хто це знає. 21 березня, це субота, скорше за все о 5 годині вечора, Миколаївський академічний обласний театр «Ляльок». Будемо раді бачити. Що ж, мета проєкту, яка у цього «Сильні жінки з Миколаївщини», донести якусь ідею? Якщо простежити мій шлях, більш за все я працюю з жінками. У мене навіть і театр, мій один, і другий, незалежна театральна платформа на відсотків 70-80 складається з жінок. Мені легше з ними працювати. Слухайте, це нормально, мені легше працювати з чоловіками. Так, коло моїх друзів в більшості це так само жінки. Люди, які мене надихають, це жінки. Так склалося, що і політичні, і особисті смаки в нас співпадають. Я казав, це була і Сталіна Лагашняк, заслужена артистка України, і Вікторія Москаленка, і Рима Зюбіна. І я колись писав, що я хочу молодь надихнути на життєві позиції. І от Рима, ми ходили коли до коледжу культури, вона казала, що вірте в себе. Вірте в те, що ви зможете, ви досягнете. І так само я хочу надихати молодь. Хоча от після зустрічі з Римою навіть не молодь почала вірити в себе. Люди, які вже були десь на межі, вони сказали, що після зустрічі ми зрозуміли, що треба жити, треба рухатися, треба робити свою справу. От заради цього, якщо з зала 100 людей, хоча б одна людина вийде і скаже, я зрозуміла, що я маю для чогось жити, що я правильно живу, що я мушу робити так далі, це вже для мене. Якщо ви вже згадали Сталіну Лагошняк, так? До речі, цікаво, чи буде з нею якраз проєкт «Сильні жінки з Миколаївщини», чи буде саме з нею зустріч? Вона ж не просто жінка, а актриса, акторка, яка виступає в нас в Миколаєві. Вона ж знімалася в багатьох фільмах, але все ж таки вона залишається в Миколаєві. Так, це дійсно вона приємно. Вона ще й в минулому депутат, далеко в минулому, до речі. Ми з нею, і тут ми з нею схожі. Буде. Буде, але зараз Сталіна Васильівна трошки там зайнята собою. А я думаю, що коли там все в неї трясеться, ми будемо вести розмови на цю тему також. Що ж, це один з проєктів, так? А чи є у нього якийсь термін, можливо, чи все ж таки ви плануєте ці зустрічі проводити регулярно? Я боюсь щось планувати, знаєте, як я казав, було страділо. А все ж таки ви собі ставите якісь там ліміт? Вже 2-3 місяці. Мені хотілося б, щоб цей рік, там є рік освіти на Миколаївщині, проходить. То для мене особисто творчий рік, мій особистий рік, щоб це був рік зустрічі і натхнення. Для людей і особисто для жінок. Ну, я не зовсім за гендерну політику, знаєте, що коли там всі мають бути однаково. Ні, жінка має бути трохи вища, а плечами мають бути чоловіки. І це моя позиція, і я хочу ці плечі підставляти, хоч вони в мене не такі великі, не Рембо. Але допомагати жінкам, робити ці зустрічі. Так, я ніколи не скриваю, що перш за все, це зустрічі для жінок.
Ну, я радий бачити чоловіків, тому що нам є чому в них повчитися. До речі, чи підходили до вас після першої вже зустрічі чоловіки? Да. Саме, можливо, казали вони, чи зрозуміли вони щось, винесли щось нове для себе? Ох, це потаємна жіноча психологія. Чоловіки підходили з простими словами: «Дякую, це було круто, давайте ще». Ось, головний меседж від чоловіків був. І 2 години пройшла як 1 хвилина. Ось, ну, тобто це було дуже позитивно, і я розраховував десь на це, але не думав, що це буде настільки класно. Ми знаємо, що у вас на весну готується не один проєкт. Розкажете про них? О, ще зимою закінчується. 22 лютого у нас зустріч з Асоціацією «Український незалежний театр». Якраз в день виходу програми, так? Так, і це приїжджає до нас Влада Білозорінка, яку знають в Миколаєві. Вона ставила вистави в Українському академічному музично-драматичному театрі. А вона поставила ту саму відому виставу, яку рекламувала Рима Зюбіна, хоче привезти до Миколаєва. Це все вона. І я радий, що від Миколаєва наша незалежна платформа перша війшла в цю асоціацію. І це справді, це не галочка, це не просто якась там асоціація. Це люди, які працюють, люди, які влаштовують майстер-класи, воркшопи якісь зустрічі, якісь тренінги проводять. Це люди, які вийшли на рівень співпраці з Європою, з німецькими аматорськими театрами, з німецькою асоціацією. І вони готові ділитись досвідом, вони готові підтримувати. От зараз вони приїжджають на Миколаївщину, щоб Миколаївська область, театральна, аматорська, незалежна, доповнила цю платформу. І, ну, ми, наприклад, плануємо з Андрієм Неродою, плануємо на осінь провести фестиваль незалежних і аматорських театрів на Миколаївщині. Тобто колись у нас були «Південні маски». А вже відомо, де буде саме? Це тільки стадії розробки. Я думаю, що фестиваль буде, тому що, знов-таки, ви перше узнаєте про це. Все це 3-5 днів йде розмова. Сьогодні, друзі, у нас просто програма ексклюзивчиків. Єдине, що ми плануємо, що це буде листопад, скорше за все. Але якраз осінь така театральна пора. Так, театр проведе свій Homo Ludens, наприклад, це професійні театри буде, а ми після того зустрінемось на аматорських та незалежних театрах. Тим більше, що я знаю, що вже мені театр з Ковеля, наприклад, з Дніпра, вже якщо буде, ви нам свистіть, ми будемо. Тобто, а знов-таки хочеться, щоб це не було комерційно, щоб це людям не било по грошах. Тобто, треба зробити так, щоб люди були заохочені, щоб люди хотіли приїхати в Миколаїв і не боялися, що чи стане в мене гроші, чи не стане в мене гроші. От тут головне – створити умови. Вікторе, є така ось думка, що ось, насправді це стосується не тільки театру, так? Це, можливо, стосується і музики, і в деякому сенсі і кіно. Те, що справжній ось такий дух мистецтва, він саме в аматорських колективах, тому що в деякій мірі вони не бояться ризикувати, ставити якісь експерименти на сценах. Чи згодні ви з такою думкою? Згодні. Навіть скажу більше, в аматорських театрах, да простять мене, державні театри, більше відповідальність. А знаєте чому? Тому що державні театри, вони знаходяться на забезпеченні державою. І якщо в них вистава не вийшла чи вийшла, вони нічого, ну, грубо кажучи, не втрачають. Ну, саме ми не кидаємо камінь у чийсь город. Не кидає так. Аматорські незалежні театри виживають за рахунок тільки своїх вистав. Якщо я як керівник ставлю погану виставу, і вона в мене не йде, автоматично я втрачаю те, що вклав, і мої люди втрачають, і цей втрачений час, цей втрачені сили, це все втрачено. Можливо, дехто і з трупи і розчарується. Так, і в цьому різниця. І знов таки, я завжди кажу, що театр – це як храм, це свій егрегор, да, де приходяться люди з однією метою, яких об'єднує один режисер, одна п'єса. Тому що, ну, не всім може подобатись п'єса, яку бере режисер. А ось ця спільна думка, спільне враження, спільне заохочення, спільна любов до п'єси – це дуже багато дає стримати. Розумієте, і стримати людей – це ж люди не на зарплатах приходять, це люди приходять в свій вільний час, люди платять за це гроші, люди за свій кошт роблять якісь костюми. І це посвячення цій професії. Театр корифеїв з цього і починався. Це люди, які були доволі небідні деякі люди, да? Але в особистому житті, беремо ту ж Заньковецьку, вони втрачали все задля того, щоб бути на сцені. Оце посвячення. Всі театри, якщо ми будемо брати, театр і прийшов з аматорського театру.
Ну, звісно, так, все з цього розпочиналося. Просто потім певний час держава взяла на утримання театр, пізніше додавалися університети, які почали вивчати на акторів, курси, університети і так далі. Тобто, це був час. Але народився театр, а з'явився театр саме з от таких фанатиків театральних, в хорошому сенсі цього слова, які були закохані в сцену, які хотіли творити, які несли цей меседж в публіку і не знали, чи вони зароблять, чи не зароблять. Тому що в Одесі вистава, от ми читаємо історію Миколаївського театру, в Одесі вистава йшла на «Браво, біс», Миколаїв її не прийняли. І таке було. Ну, це і від публіки теж залежить, так, насправді. Так, від публіки залежить. Тому що ми маємо відчувати, що на потребі, що... Або якщо є проблемне питання, то треба його так подати, щоб публіка захотіла це з'їсти. Так, є такі ключові слова, пролунали у нашій розмові з вами. Так, це публіка, молодь, заохотити. І зараз ми кажемо про театр, але чомусь саме молодь, вона все ж таки більше ну, прагне там іти до кінотеатрів. До театрів не завжди. Це було, не розуміють, можна? Це було у всі часи. А знаєте, колись покійний директор російського театру Микола Антонович Кравченко сказав таку для мене геніальну фразу. Він сказав, що театр як наркотик, на нього треба підсаджувати, в хорошому сенсі слова. І знаєте, я так і робив часто. Що я робив? Я брав людей, які ніколи не були в театрі, але вже досить дорослі, там вже, або випускники шкільних закладів, або студенти перших курсів. Ну, от не були вони в театрі. І тоді їх запрошував в театр через запрошення, але обов'язково на гарну виставу. Ну, наприклад, в російському театрі в мене було, я декілька людей в театр посадив через «Страсті Потарчалова». І люди після «Страсті Потарчалова» почали йти в театр, їм стало цікаво. Вже потім щось там сподобалось, не сподобалось, це вже, вони вже театрали, вони вже розбираються в мистецтві, три вистави бачили, ну але це перші кроки. Але і коли зараз кажуть, що о, це погано, що театри їздять по садиках, не можна цього робити, це дуже категорично, я з цим не згоден. Театри мають їздити по дитячих садочках і по школах. Просто можливо, потрібна якась комісія від культури і освіти, яка буде давати дозвіл. Да? Не загально всі шоу мильних пузирів, там три шарика покидали перед дітьми, а гроші взяли їх за Моніку Белучі, розумієте? Це неправильно. Просто, ну, але і крайнощі не треба. Але коли діти приходять в театр, я штовхую з цим, що є діти, які знають, як поводити себе в театрі, бо десь то в школі вони вже з ними зустрічалися. Батьки десь щось. Так, приводять. Але це мало, мало такі, менша частина. А є діти, які навіть не розуміють, як це поводити в театрі, покупають попкорн, йдуть в зал, того, що в кінотеатрі так можна. Ну, от, до речі, мене... з такими випадками я ще не знала. А я зустрічався. Людина з дуже впливовою родиною. Просто не була в театрі. Коли я заходжу, вони сидять з кукурузними паличками, з таким пакетом, і з бутилкою Кока-Коли, і в мене очі, я не знаю, по гривню 50, мабуть. Я кажу, викинь бігом, занеси. А в кінотеатрі можна. Я кажу, так, тому і різниця, кінотеатр і театр. Ну, мені здається, що тема театр, вистави саме в дитячих садочках, це взагалі, ну, як для окремого етеру, так? Тому що не все те, що показують, інколи може сприйняти дитина. Це залежить від дитини в першу чергу. Для цього треба зробити якусь. Я за то. Я колись певний час свою виставу «Ангели не плачуть» я показував на освіту і просив дозволу, що дозвольте мені, я чесно йду показувати її для школярів, для студентів. І найби всі театри, якщо воно хоче, іти по школі, школах, хай би вони пропонували, ось вистава, будь ласка, комісія, збирайтеся. Можна зробити це раз в квартал, раз в півроку, наприклад, да, новорічні вистави. Зібралися театри, показалися. Школи і культура каже, оцю виставу ми рекомендуємо, школа каже, а ми ці вистави беремо. Як ревізор театральний. І це було нормально, цензура теж в якому сенсі має бути. Я знаю, за що ви любите нашу програму «Артпростір», це за бліц-опитування. Так, тому я думаю, саме вже час якраз цієї нашої рубрики. Ви готові, так? Завжди готові. Декілька цікавих запитань підготовлені. Ну, тоді поїхали. Перше запитання. Що для вас сім'я? Тил. Кому ви можете зателефонувати у другій ночі? Другу. А були такі випадки? Так. А як реагувала жінка? Нормально. Ваша робота. Скільки відсотків успіху, а скільки власне роботи? 10% успіху, 90% роботи. Кажуть, що нічого не буває даремно. Ви згодні з цим? Так. Навіть коли трапилася якась жахлива ситуація? Так. Який проєкт ви вважаєте найуспішнішим? Транспортні, скажу так. А який проєкт ви хочете забути?
Та жахливо, це досвід. А так задумали, слухайте. Я просто подумав, чи хочу їх забути. Ні, це досвід. Влітку у вас був проєкт «Єгипетський поміщик», де ви були в образі панянки. Чи допомагають такі ролі з перевдяганням зрозуміти жінок? Так. Да. Чим саме? Тут можна трошечки пофілософствувати. Від фізіологічних якихось від походок, так. Від, тим більше, що я грав жінку не молоду, там модель, я грав жінку таку. Але в сукні, в капелюшку, так. І навіть були підбори, якщо я не помиляюсь. Навіть був лівчик, ви знаєте. Ось це оці незручності. Я почав дуже співчувати їм, знаєте, ці підбори, того, що я їх вдягав тільки перед виходом, і тут же після виходу скидав, тому що в мене ноги були, я не знаю, як ви не ходите на підборах, для мене це... Які висновки ви зробили? А що не треба обмежувати у жінок, жінок в одягу, от як їм зручно, хай вони так і ходять. І мені дуже шкода стало жінок того часу, бо були певні вимоги в них. Так, затягували сюди, і тому ці шляпки, капець, коли головою б'ється, і вона там падає ще щось. Ну, коротше, а вона ще й важка, мабуть? Косметика, так, це так само. Ну, я гримом користуюся зазвичай, коли я зараз менше граю. Тому що, по-перше, я люблю, щоб був хороший режисер, по-друге, щоб хочеться, щоб роль сподобалась. Мірчуткіну я хотів зіграти, чесно. І це така яскрава. Я люблю характерні ролі. І це от там я був тато і Мерчуткіна. Ну, Мерчуткіна мені, мабуть, подобалася більше. Ну тоді що наостанок я хочу вам сказати. Хлопці, цінуйте та поважайте жінок. Вікторе, дякуємо за цю чудову, приємну таку розмову, душевну, не побоюся цього слова. Що, можемо побажати вам лише успіхів, хороших ролей, хороших людей навколо. Приходьте на і до нових зустрічей. О, чекаю. Що ж, друзі, ми будемо прощатися з вами. Хочемо нагадати, що ви слухали та дивилися програму «Артпростір». А для вас, як завжди, працював Світлана Вовк та Денис Бобков. Ми ще з вами обов'язково почуємось. Цілую і ціную.